А ну скажіть, будь ласка, на яка позиція вас у нас на цій території конфлікту? Депутата Київради. Я вважаю, що рішення то, яке було прийнято, воно прийнято було незаконно. Про місцеві податки збору. Це моя позиція. А щодо передачі договору оренди, скажіть, будь ласка. Київрада передала право на управління. Так, оператора, взяла оператора. Оператором Київ этот, парк сервіс. Сейчас я ему принесу. Скажіть, будь ласка, на якій підставі Київпаст сервіс відбирає цю територію? На підставі Київради, яке було в 15-му році прийнято. На підставі цього рішення. От ви знаєте, оцей безпреділ не закінчиться до тих пір, поки ви самі не визнаєте, що у вас біда в Київраді. Київрада без документів. Ви як киянин. Ви зацікавлені в тому, щоб у нас був мир в Києві? Ви такі питання мені? Ні, ви знаєте, питання, за які треба буде відповідати. Добре, буде відповідати. Ви допоможете? Ви допоможете? От поліція приїхала і ігнорує процес. Є власник, є, розвиває. Ну що, Льоня? Ну, не знаю.